Зустріч криворізьких промисловців з представниками німецької бізнес-делегації пройшла в рамках співпраці Дніпропетровської та Магдебурзької торгово-промислових палат. Мета подібних заходів – розвиток зовнішньоекономічних стосунків та бізнес-контактів з німецькими фірмами. Зокрема, з трьома основними магдебурзькими підприємствами – Zorn Instruments, ливарно-прокатний завод WHQ та консультаційно-інженірингове бюро підприємства АІ «Про технології». Мы сделали подборку предприятий Кривого Рога, которые заинтересованы прежде всего в переговорах с немецкой стороной, для того, чтобы найти точки соприкосновения и осуществить бизнесовые контакты, кооперацию. То есть это не визит для того, чтобы ознакомиться просто с городом. Это налаживание бизнеса. Наприклад, представники Zorn Instruments зацікавлені в зустрічі з українськими виробниками лабораторної та контрольно-вимірювальної техніки. Наша кріпостандарт метрологія заинтересована в налаживании контактов с предприятиями, которые готовы производить подготовку к техническим стандартам ISO 9001 и так далее. Спеціалісти Магдебурзького ливарно-прокатного заводу та підприємства АІ «Про технології» теж зацікавлені знайти потенційних партнерів. Я вперше в Україні та Кривому Розі. Перша частина моєї програми перебування полягає в тому, аби зрозуміти ваші бажання та пропозиції, а вже потім бачити вас як майбутніх партнерів у спільному бізнесі. Загалом, головне я вбачаю у тому, аби встановити з криворізькими підприємствами ґрунтовні ділові зв'язки. На зустрічі були й представники криворізьких вишів. Їх передусім цікавила програма стажування наших молодих спеціалістів на німецьких підприємствах. Крім двохсторонніх перемовин, німецька делегація взяла участь в екскурсії по місту, а також відвідала декілька промислових підприємств.